Цього року в Ужгороді розпочнуть будівництво нового закладу дошкільної освіти. Тепер ще 250 дітей міста зможуть виховуватися і розвиватися у сучасному садку, який буде відповідати усім нормам, прокоментував очільник області Віктор Микита. За його словами, у двоповерховій будівлі облаштують кімнати для ясельних, дошкільних, інклюзивних груп, харчоблок та навіть басейн, а ззовні, згідно з проєктом, розташують фізкультурні та групові майданчики. На цей проєкт передбачено фінансування у розмірі понад 44 мільйони гривень за рахунок коштів ДБРР та місцевого бюджету громади. У обласному центрі є низка закладів дошкільної освіти, проте існує гостра потреба у нових осередках, аби не доводилося записуватися в садки завчасно і чекати черги. Для дітей тільки найкраще. Завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» наміри уже сьогодні реальність, наголосив голова Закарпатської ОДА.